У нас сьогодні доєдналася дуже досвідчена спікерка Аніта Шабо, що представляє департамент кластерної політики Офіса прем'єр-міністра Угорщини. І ми сьогодні поговоримо про створення і впровадження стратегії, національної кластерної стратегії. Цей вебінар організовано в рамках проєкту, що має назву Accelerate GDT, тобто зелена та цифрова трансформація, зелений цифровий перехід. Це тренд, такий мейнстрім кластерної політики, як от ми говоримо про те, як акселерувати, прискорити кластер в напрямку такого переходу. Україна є учасницею цього проєкту разом із всіма іншими країнами, в тому числі з Угорщиною. І є вже на сьогодні досвід от з цієї країни, зокрема, щодо розробки та впровадження національної політики і роботи з викликами, пов'язаними з тією чи іншою темою. От буквально 2 тижні тому в нас був вебінар, присвячений темі апскілінгу в сегменті СМБ, і презентували його колеги з іншого кластеру. Сьогодні ми маємо таку гарячу тему на порядку денному, бо українська політика кластерна ще знаходиться в стадії розробки. Ми співпрацюємо з колегами з Мінекономіки, і напевно, що зараз час передати слово пану Олексію Бахтинову, який представляє Мінекономіки України. Будь ласка, Олексію. Вітаю, шановні друзі. Вітаю вас від імені Міністерства і команди підтримки реформ. Також я вітаю і тих з нашого боку представників України, хто долучився до нашого заходу. Вітаю представників Угорщини. Дуже дякую вам, пані Аніто, за те, що ви прийшли сьогодні поділитися з нами вашим досвідом. Це дуже цінно, тому що нарешті після там багатьох років, ну скажімо так, не ігнорування, але принаймні недостатньої уваги до там новітніх моделей розвитку економіки з боку держави, почала поділятися увага саме до моделі кластерного розвитку, до переходу української економіки з галузевої моделі на кластерну. Саме на це спрямований той проект, про який сказав пан Олександр. Ми зараз будемо максимально акумулювати європейський досвід, в якому вже є там практичні рішення і впровадження на рівні державних політик, максимально його імплементувати в українську практику, в українські політики. І на цьому насправді не найбільш легкому шляху нам потрібна буде підтримка і європейських колег, і підтримка українського суспільства, економіки, підприємців, тобто сприйняття цих нових моделей і внесення там і нашого власного досвіду, який встигли напрацювати і бізнес, і громадські організації на цьому напрямку, навіть ще без політик. Тому я ще раз всіх вітаю. Дуже вам дякую за те, що ви знайшли час до нас приєднатися. Сподіваюся, що ми будемо спілкуватися не тільки на цьому заході, а й в подальшому будемо працювати в цьому напрямку. Дуже всім дякую. Передаю слово пану Олександру назад. Я думаю, що він ще запросить наступного спікера. Дуже дякую. Yeah, thank you, Олексій. Дякую, Олексію. Перш ніж передати слово пані Аніті, трошки, може, скажу про наш контекст. В Україні в нас є намір створити кластерну політику на різних рівнях. І якщо абсолютно вже чесно, ще немає політики як такої. Є певні елементи, і, безперечно, уряд нас підтримує, і ми відчуваємо, особливо в часи війни, цю підтримку. Але загалом метою проєкту є запуск саме системної і систематизованої політики та стратегії, які би пропонували дійсно кластерам якісь інструменти, якусь перспективу і допомогли переорієнтуватися в європейському напрямку. Це певний виклик для нас. І от як Український кластерний альянс, ми співпрацюємо з нашим урядом
для того, щоб долати ті виклики, бо тут же йдеться і про низку інновацій, які треба застосувати, щоб покращити загалом роботу кластеру, йдеться про зелений перехід тощо, і про цифровий. Тобто викликів тут насправді існує чимало, і ми розглядаємо найкращі практики, передові практики від наших сусідів, від країн Європи, щоб навчитися з такого досвіду. І от сьогодні ми маємо з нами нашу колежанку з Угорщини. І от торік була конференція Єврокомісії по українських кластерах в Кошице, і ми вже могли трохи поговорити про це, трохи поділитися досвідом, а сьогодні от наш захід є більш таким сфокусованим на цій темі, тож, якщо у вас будуть будь-які запитання до Аніти, будь ласка, ви матимете таку можливість, можете їх поставити, і зараз я вам продемонструю свій екран з аджендою на сьогодні. Тож, ми от буквально за кілька хвилин передамо вже мікрофон нашій спікерці, пані Аніті Шабо. І ми вже трохи поділилися з Анітою запитаннями, які б нас цікавили. Ми дуже цінуємо її увагу до них. Тож, ми от хочемо, зокрема, поговорити про те, навіщо в Україні потрібна українська стратегія і політики. Також хотіла би поговорити сьогодні про те, як виглядав процес от розробки і застосування, які ключові моменти є в цьому процесі, які, напевно, найбільші перешкоди та виклики, пов'язані з таким впровадженням. І, звісно, хотілося би поговорити про роль Національної кластерної асоціації в Угорщині. Тож, якщо коротко, ось так ми хотіли би побудувати нашу розмову. А на цьому я передаю слово Аніті, будь ласка. Thank you very much. I will try так, to share. Дуже дякую. Зараз спробую поділитися екраном. Yeah. I will try. Yeah, great. We see your screen. Так, чудово, екран ваш бачимо. Дуже добре, дякую. І дякую за запрошення доєднатися до вас сьогодні. Я рада всіх бачити на цьому заході. Дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час до нас доєднатися, щоб поговорити про кластерний розвиток. Я дуже вдячна за вашу увагу. Я розумію, що дуже спекотно у нас в Угорщині, принаймні. У нас дуже-дуже сильна спека. І дякую дуже вам, пане Олександре, Український кластерний альянс, за можливість виступити перед вами сьогодні. Тож, мене звуть Аніта Шабо, і я сьогодні хотіла би трошки вам з вами поговорити про поточну ситуацію з угорським кластером і з нашими кластерами, і з нашою кластерною стратегією. Цей досвід є досить свіжим з нашого боку. Є процес, який розрахований на 2 роки, і ми маємо великі сподівання щодо того, яке місце ми займаємо в урядовій системі. В нашому міністерстві відповідає за впровадження програм, що фінансується ЄС, саме секретаріат, і ми маємо функцію управління. Тобто ми маємо необхідні повноваження для того, щоб запроваджувати відповідні покращення. От, наприклад, в сфері кластерної політики, щоб забезпечити увесь життєвий цикл процесу. Юніт, за який відповідаю я, теж пов'язаний з управлінням, я очолюю його, очолюю цей юніт або підрозділ. І як ви вже
могли чути від пана Олександра. В нас команда працює в цьому напрямку, є спеціальний департамент, і ми займаємося саме питаннями впровадження кластерної стратегії в Угорщині. От подібний до таких от вебінарів, як сьогодні. Там є багато різних ініціатив, різних активностей. Йдеться здебільшого про приведення до спільного знаменника всіх ініціатив з переходу, про сприяння розвитку бізнесів наших в цей період, сприяння інноваціям виробничим та іншим, і підвищення потенціалу ділового сектору в цілому. У нас є колеги, які працюють над міжнародним проєктом, і вони тісно співпрацюють з кластерною командою. Комунікація, програмна підтримка та інші завдання. Ось це те, що з чим ми типово працюємо. Тож трошки про нашу кластерну систему. От ми з колегами підготували такий слайд для вас. І от в якості першого кроку, так от для початку, хотілося би трошки поговорити про третій кластер, бо було багато різних інтерпретацій самої концепції кластеру. І тут ще є відкриті такі питання. Є різні кластери на міжнародному рівні, на рівні країни. Вони мають різну композицію, різний склад і різні операційні моделі. Тобто законодавчо немає в нас визначення, бо ми віримо, що наші кластери самі здатні ідентифікувати себе. У нас є система вимірювання, але ми не нав'язуємо законодавчо якогось визначення. Ми віримо, що кластер – це бізнес, який орієнтований на прибуток, на інновації, і організовує свою роботу він саме на базі принципів ланцюга доданої вартості. Для того, щоб досягти конкурентної переваги, скориставшись можливостями економічними та іншими, і підвищивши таким чином спроможність своїх учасників. Ми визнаємо роль наших кластерів і їхню важливість. Як бачите на цьому графіку, ще з 2006 року починається це вимірювання. Ми дуже пишаємося, що ми були чи не найпершою європейською країною. Ми розробили план, який фінансувався частково нашим урядом і частково Європейським Союзом. І у нас був заснований кластер. Наш років на 10-15 раніше, ніж кластер Каталан. Тобто ініціатива була багато в чому нова. І я дуже пишаюся насправді цим фактом, хоча я особисто не брала участь в цих заходах. Тож тут йдеться про залучення виробників, таких як Сузукі, Раво та інших, також університетів, двох фінансових інституцій і менеджмент, і одну управлінську організацію. І от
74 члени вже було на 2007 рік. Але, на жаль, там почали виникати конфлікти інтересів між учасниками. І от ми, як розробники відповідної політики, зрозуміли, що тут були важливі моменти, яких ми мали навчитися, важливі висновки для нас, а саме надважливо було розбудовувати довіру всередині кластерів. І це пізніше знайшло своє відображення в нашій політиці. І в 2000-х почали свою роботу ті структури, які пізніше увійшли в кластери. Тут йдеться про різні рівні, тут були і інновативні структури. І ми віримо в те, що дуже важливо підвищувати ефективність таких ініціатив, в тому числі і за рахунок видимості на міжнародному рівні. Тож, от щодо 2022 року і по даних, які ми маємо, в нас на сьогоднішній день існує 26 кластерів акредитованих, 1028 членів туди входить, і 944 з них – це компанії, як бачите, чи підприємства. І 3,4 трильйона форінтів – це їхній сукупний дохід. 1% – це експорт, тут серед іншого. Десь 69 тисяч працівників. Тут сукупно. І я хотіла би поговорити саме про підприємства. Тобто 944 компанії тут є, як бачимо, і вони вносять набагато більше користі на національному рівні, незважаючи на свою невеличку питому вагу. А це стало можливим завдяки високому рівню інновацій серед іншого, тому що тут йдеться про залученість у провідні дослідницькі ініціативи, інноваційні проєкти, тобто тісна взаємодія йде і з науковою спільнотою серед іншого. І ми бачимо, що от у нас є акредитовані кластери, і компанії, які туди входять, вони отримують вищий прибуток і мають кращі показники щодо зайнятості населення в порівнянні з іншими. Угорські кластери функціонують як такий елітний бізнес-клуб, який об'єднує операторів національної економіки, більш компетентних, і мають потенціал з точки зору взаємодії на міжнародному ринку. Тобто кваліфіковані, акредитовані кластери мають в середньому по 39 членів, тобто вони досить фрагментовані є в нас в Угорщині, як бачимо. 26 акредитованих кластерів, з них 8 працює в ICP-секторі, 5 в машинобудівництві, 3 в харчовій промисловості, в довкіллі також є в нас тут і учасник
пакувальної галузі. And I'm sure we all agree on that clusters can be effective tools for centering the growth potential of regional development centers. Кластери можуть надзвичайно ефективно сприяти економічному розвитку. І нам дуже важливо було вийти за межі Будапешту. One thing that I would like to mention about clusters that we Що ще хотілося би додати от з наших спостережень стосовно кластерів? Ми бачимо з даних, що акредитовані члени кластерів, вони є більш надійними кандидатами для проєктів з дослідження та розвитку в порівнянні з іншими, і тому їх дуже важливо підтримувати. З одного боку, організації такі використовують провідні технології. Є заохочення стати членами кластеру. З іншого боку, акредитація сама по собі сприяє тому, щоб в кластери входили компанії, які здатні демонструвати найвидатніші результати. Let's talk about the values of the clusters. Поговоримо трошки про цінність кластерів. Сподіваюся, що в нас є таке спільне бачення щодо цінності кластерів. І от дозвольте поділитися нашим баченням. Тут надзвичайно важливою є довіра серед всіх членів. Кластери є прекрасним, ефективним інструментом передавання знань та технології. Вони допомагають і сприяють зв'язкам на міжнародному ринку, допомагають інноваціям і враховують місцевий контекст. Майже 60% кластерів вони оперують в здебільшого таких центральних регіонах, і тому важливо створювати власне можливості поза центром для того, щоб сприяти подальшому розвитку кластерів в усіх регіонах. Також кластери допомагають і сприяють тому, щоб вимоги і потреби знайшли своє відображення у відповідних положеннях національної політики. And how we get here? As you can see, we have so many steps. Бачите, скільки кроків ми зробили. Ось це основні наші кроки за минулі 2 роки, яких ми вживали для того, щоб розвинути нашу стратегію кластер. Отзори вниз. Ви бачите, як вони перелічені, публічні консультації, також вивчення міжнародного досвіду, міжвідомчі угоди і узгодження стратегій. І ми дуже пишаємося тим фактом, що наша кластерна асоціація активно була залучена в розробку самої кластерної стратегії і у відновлення акредитаційної системи. Бо ми переконані, що стратегія має базуватися саме на реальній інформації про існуючі умови та потреби. Why is it essential for us, or why is it essential for Тож,
Чому це важливо для нас, для вас? Якщо говорити про те, чому це було важливим для нас, варто сказати, що в нас є стратегія смарт-спеціалізації. І має бути реалізована хоча б одна лінія співпраці з потенційно спроможними учасниками і з тими, хто має міжнародну вихід на міжнародний ринок. І очікується, що на 2030 рік 10% приросту нашого валового продукту буде походити саме з такої кооперації, з такої взаємодії. Йдеться також і про прямі інвестиції, здебільшого в рамках операційних програм. І ось ці кошти, це фінансування, воно покликане сприяти досягненню цілей. Плюс тут можуть бути і непрямі способи сприяння, такі як визнання кластерного членства, що також має зв'язок до із пов'язаний з впровадженням стратегії та досягненням цілей. Мільярдів форентів. Ось в таку суму ми вимірюємо загальну цінність такого підходу. Наша стратегія є доступна англійською мовою, і я радо поділюся з вами цим документом для того, щоб ви мали можливість його проглянути і трошки більше для себе дізнатися. Тож, щодо основних цілей нашої стратегії. Ми очікуємо підвищення конкурентної спроможності і покращення умов для сприяння розвитку економіки. І в результаті от ми очікуємо, що на 2030 рік економічні оператори саме за рахунок кооперації зможуть генерувати 10% валової доданої вартості. Ми також переконані, що наша екосистема має потенціал для розвитку якісного і кількісного, і має великий потенціал і на міжнародному рівні. І наші кластери мають все, що необхідно для того, щоб стати рівними партнерами для своїх міжнародних колег. Щодо пріоритетів, тут є основні принципи, бо йдеться про сприяння, посилення мотивації та співпраці. Також підвищення привабливості такої кооперації, підтримка міжнародного іміджу і покращення співпраці, покращення кооперації загалом. І, зрештою, ми маємо на меті створити відповідну ефективну політику та регуляторне середовище. Щодо перешкод от у процесі розробки стратегії, можливо, це такий найкорисніший з моїх слайдів, бо насправді цей шлях був дуже довгим. Ми всі ще пам'ятаємо часи ковіду і ситуацію в Європі.
made it really a long process for us. І подальші події, вони всі були пов'язані з певними складнощами для нас. Це була абсолютно нова для нас тема, яка вимагала серйозної роботи, в тому числі і такого серйозного лобіювання разом із кластерами, до речі. І я пишаюся, що нам вдалося це зробити саме у такій взаємодії. Якщо коротко, можна сказати, що були виклики, пов'язані з корпоративною культурою, з управлінням, з регуляторними нормами і з розробкою відповідних положень політики. І нам, зрештою, все це допомогло розробити базові принципи нашої нової стратегії. І є дослідження, аналіз воронки, на яке ми спиралися в розробці. Також ми пам'ятаємо про важливість сприяння та підтримання мотивації. Культура підприємницька має базуватися в тому числі і на принципі відкритості, а також на принципі партиципативності. Я вже говорила сьогодні про важливість акредитації, яка разом з іншими заходами має сприяти посиленню такому і зростанню культури кластерної. Також ми поміж собою домовилися про важливість співпраці в сфері бізнесу та інновацій. І вони стали, зрештою, основним таким фокусом уваги нашої стратегії. Тож, як нам вдалося по-новому подивитися і по-новому визначати різні типи кластерів в Угорщині? Для того, щоб в повній мірі скористатися потенціалом наших кластерів, потрібно було вжити заходів для врахування особливостей різних рівней розвитку та також регіональної специфіки. От попередній період ви бачите ліворуч на слайді основні принципи. Акредитація, розробка та стартап. Тут були поставлені чіткі цілі щодо досягнення найвищого рівня результатів, але не було надано умов для кластерів. І без належної підтримки тут почалася певна динаміка негативна. І дуже важливо, щоб в майбутньому наші кластери отримували підтримку та допомогу. Також важливо враховувати особливості класифікації. От враховуючи негативний досвід регіонального підходу того першого періоду, ми розуміли, що нам необхідна політика кластерна національного рівня, яка має відповідати масштабам і потенціалу кластерів. Бо в індивідуальних регіональних центрах тут зберігається ще й досі фрагментація певна. Тож, коли йдеться про класифікацію кластерів, це не стільки тут йдеться про історію роботи і результати в минулому, скоріше тут йдеться про загальну ефективність і два фактори, так? Це інновації, міжнародний потенціал, тобто інноваційна спроможність, так? Наскільки кластер готовий, от СМБ, великі компанії, дослідницькі центри, наскільки вони готові всі докладати зусиль для вивчення
та інновацій. Також другий от фактор для нас – це охоплення галузі, тобто ось обсяг присутності членів кластеру в тій чи іншій галузі. Тобто, чи є цей учасник кластеру незамінним гравцем на регіональному чи міжнародному рівні. І в нас от таким чином вийшло виокремити три категорії. От праворуч, та, інноваційні кластери, галузеві кластери та зареєстровані кластери. Тобто зареєстровані кластери, професійні чи фахові або галузеві кластери і інноваційні кластери. Зареєстровані кластери – це фундамент співпраці. І от там, де є такий фундамент, є відповідно гравці, які мають вже історію розвитку, які можуть сприяти розвитку всього сегменту. Галузеві та інноваційні кластери, вони всі мають таку історію і тут йдеться, зрештою, про надання послуг з доданою ринковою вартістю. І між цими двома, от галузеві та інноваційні, основна різниця полягає в тому, що галузеві кластери мають такі потужні бізнес-зв'язки між членами. А в інноваційних кластерах там співпраця сфокусована більше саме на інновації, на інноваціях. Тут, як бачите, ми акредитацію намагаємося розглядати під таким більш широким кутом, щоб члени кластеру відчували підтримку, щоб вони мали можливості для розвитку в середній та довгостроковій перспективі. Ось так виглядає наша рейтингова система, таку структуру вона має. Зараз поясню, що тут на слайді. От в якості першого кроку класифікація відбувається на об'єктивних засадах відповідно до основних принципів, про які я вже сказала. Тобто є скорингова система, на якою розрахунком ось цих даних займаємося саме ми, саме наша команда. Тобто потенційний член кластеру має відповідати певним критеріям і набрати певну кількість балів, бо інакше вони не зможуть отримати кваліфікацію кластерну. Тобто є базові критерії відповідності. Тут є і базова оцінка, і фахова далі оцінка, це другий крок. І далі це стратегія кластеру, як третій елемент цієї системи. Ми очікуємо, що в нашого кластера буде принаймні на 3 роки стратегія розроблена. І керуючий орган далі висуває пропозицію. Відбувається оцінка стратегії. І рішення приймається сертифікаційною радою, як бачите тут на слайді. І ця сертифікаційна рада в нас була заснована в цьому році в Угорщині. Тут, з одного боку, є такі лідери адміністрування, саме з урядового боку, і представники ринку. І головує тут віце-президент нашої Угорської інноваційної асоціації.
ця рада розглядає всі заявки там, де потенційний член кластеру відповідає базовим вимогам. І заздалегідь можна подати заявку на певний рівень кваліфікації, але вже комісія сертифікаційна ця, вона прийматиме рішення остаточне. І перші кваліфіковані кластери ось в цьому році будуть названі, і ми з нетерпінням чекаємо на ці результати. Це останній слайд з моєї презентації. І тут я хотіла би трошки поговорити про Угорський кластерний альянс, який було створено минулого року для того, щоб покращити представництво угорських кластерів саме перед національними та міжнародними партнерами. Тут різні самі галузі: гастрономія, пакування, машинобудування, будівництво, IT, сфера, тобто компанії, які сприяють поцифровуванню угорських бізнесів. Цьому передувало кілька років підготовчої роботи, в результаті якої ми от спромоглися зібратися разом і заснувати наш альянс. А на цьому я вам дуже дякую за увагу. І перш ніж ми перейдемо до запитань та відповідей, можу сказати, що нашу кластерну стратегію вже переклали англійською, і з того документу ви можете більше дізнатися, бо я лише загалом в своїй презентації пройшлася по основних моментах, а з того документу ви зможете дійсно дізнатися більше про нашу екосистему. Я буду щаслива поділитися англійською версією нашої стратегії, можу на імейл її вам надіслати. Ось мої контактні дані, якщо будуть якісь запитання зараз або в майбутньому, будь ласка, ви можете це зробити, і ми з колегами залюбки відповімо на ваші запитання. Ви можете цю інформацію знайти також і онлайн, і я поділюся ще електронною адресою колег, до яких можна звернутися. Дуже дякую вам і за організацію цієї події, і дякую дуже за допомогу з перекладом. Дякую всім. Так, дякую, Аніто. От як український кластерний альянс, наш альянс народився 2 роки тому, от із початком Великої війни в Україні. До того не було у нас особливої консолідації, були наміри консолідуватися, були інші платформи. І далі ми почали процес консолідації от з початком Великої війни, і маємо 36 кластерів в нашому альянсі на сьогодні. Тобто майже миттєво з початком військових дій ми почали от процеси. У нас є контакти з партнерами зі Словакії, з Польщі, з Німеччини, з інших країн. Ми разом розробили такий механізм для України, який допомагає фахівцям з інших країн допомогти нам в розбудові наших кластерів. Також сприяння застосуванню інших відповідних механізмів. І от буквально в цьому місяці ми почали співпрацю з Угорською кластерною асоціацією, і от ми разом з іншими партнерами з Вишеград Фанд ми виграли такий невеличкий проєкт Donai AI або Danube AI, тобто використання штучного інтелекту для врахування економічних параметрів кластерів з різних регіонів, бо даних по кластерній діяльності багато на регіональному рівні, на національному рівні, і дуже складно їх
якось проаналізувати і отримати звідти цінну економічну таку інформацію, може якісь прогнози або якісь інсайди, тощо. Якісь інсайти, тощо. Деніел Косніта запропонував цей проєкт, лідер румунської кластерної асоціації. І Україна теж брала участь в цьому проєкті, тож ми будемо дуже щасливі продовжити цю співпрацю і на урядовому рівні, бо в нас і от другий є проєкт акселерований ВВП чи прискорений ВВП, тож це все чудова новина, що ми зможемо співпрацювати по різних напрямках. Так, дякую, що поділилися. Отже, колеги, наша аудиторія, якщо у вас є будь-які запитання, то ж просто піднімайте руку або можете написати нам у чат. І поки ми чекаємо на запитання, перше, напевно, що запитання від мене. От, як ви кажете, сьогодні у вас 26 акредитованих чи класифікованих кластерів, правильно? Так. Наскільки нам відомо, так. Саме тому буде от цікаво восени підбити підсумки, про які я казала, коли вже кваліфікаційний процес буде завершено. Так, а от загалом, яка це доля от в загальному числі кластерів? Там десь 40 їх. Взагалі, запитання таке непросте, якщо чесно, бо ми от запустили стратегію, а формуються нові кластери в той момент саме, тому непросто насправді це підраховувати, бо розвиток триває тут. Я не впевнена, що я зрозуміла ваше запитання. Так, от в Україні у нас більше, ніж 50 кластерів, це не враховуючи IT, тому що є організації, які називаються IT-кластерами. Тобто там десь 30 загалом їх, і там є сумніви, чи це регіональні асоціації якісь з аутсорсу або щось інше. Тобто ми ще на етапі, на якому ви були десь років 5 тому, напевно, що ми лише починаємо цей процес, всі ці визначення, класифікації, акредитації тощо. Друге запитання моє ось таке. От ви згадали про 10% ВВП, які генеруються саме у форматі та чи каналами економічної співпраці. Тобто не кластерна така доля, так, а економічна співпраця. Як ви вимірюєте тоді цей індикатор? Як ви його моніторите? Ми його не моніторимо. Наш Нацбанк це робить за нас. Це звідти ми беремо інформацію. А як? Як вони це роблять? Як можна вирахувати, що було зроблено у співпраці чи співробітництві, а що поза? Так? Дуже, дуже гарне запитання. Маємо їм його поставити. Так, цікаво, добре. У нас є запитання в чаті, там є деякі з них англійською. Перше запитання. Яка бізнес-модель кластерів? Вона уніфікована? До прикладу, от ви просто згадували про три категорії, там інноваційні кластери, галузеві. Так, можна обрати собі модель. Вона тут може бути різною, тому що в нас є кваліфікаційна система, і вона буде, ось ця можливість кваліфікації буде щопівроку відкриватися, от як ми плануємо, тобто можна просто в наступному році тоді завести себе в систему. Якщо, наприклад, вони хочуть бути членами галузевого кластеру, а потім для себе вирішують, що ага, в нас нова стратегія, і ми хотіли би скоріше бути от в інноваційному таборі, тоді, будь ласка, можна змінити стратегію, просто сповістити нас.
Тут нема нічого такого, що є остаточним назавжди. Ми намагаємося бути максимально гнучкими для того, щоб дати більше можливостей нашим кластерам, дати їм більше свободи. Добре. Тоді от щодо цього першого кроку в процесі акредитації, там є базові вимоги. Там є якась класифікація, чи ви просто перевіряєте, чи є там членські внески, чи які є критерії прорахування ось цієї базової вимоги? Там має бути принаймні рік вже за плечима, рік досвіду, координації такої, мають бути спільні види діяльності, ми це також відслідковуємо, вимірюємо, також подивимося на досвід різних подій, офлайн та онлайн. Також враховуємо структуру управлінську в конкретному кластері. Дякую, зрозуміло. Ви згадували бюджети у форентах, якщо в євро, не пам'ятаєте? От на підтримку кластерів, який бюджет в євро? Ні, перепрошую, не знаю такого. Я от якраз під час презентації про це подумала, що форінти, мабуть, не найактуальніша валюта для вас буде. Коректніше було б в євро це представити. А зараз не пам'ятаєте, так? Ні, на жаль. Добре, а якщо от говорити про регуляторні такі стимули, які пропонує ваша програма чи ваша стратегія от кластерам, як ви їх підтримуєте от конкретними заходами? А регіональні кластери, насправді, це не найкращий формат взаємодії. Ми хотіли би, щоб кластери наші були національними натомість. І потім, щоб ми могли покращити ситуацію в регіонах за допомогою національних кластерів, замість того, щоб підтримувати один окремий регіон. Тобто в нас програми також національні, вони не регіональні. І всі ці програми, вони покликані підтримати інновації. Тобто це не стільки про регіони, скільки про національний рівень. І як ви їх підтримуєте? От які конкретні стимули ви застосовуєте? Так. У нас початок лише цього процесу, так? І от коли будуть акредитовані кваліфіковані кластери, то їхні члени матимуть додаткові, скажімо, бали в рамках цих програм економічного розвитку, бо нам важливо, щоб була довіра, і важливо, щоб всі члени кластерів доросли до цього статусу і були надійними партнерами для нас. Саме тому ми от даємо додаткові бали таким компаніям, таким підприємствам. Тобто, з одного боку, ми підтримуємо таким чином управлінські процеси. Також є ж комісії за управління, і тут ми теж їх підтримуємо в цих моментах, в цих видатках. І є відповідні програми розвитку. Також ми підтримуємо їх знаннями. В нас є кластерна академія. Тобто є прямі і непрямі такі джерела підтримки. А прямі – це фінансові, так? І фінансова підтримка є тут. Так, безперечно. Так.
Не бачу ніби більше запитань. От ви згадували про негативний досвід минулого року і про брак довіри, що призвело, зрештою, до того, що кілька кластерів зникли. У нас подібна ситуація в Україні. І цей процес насправді такий, що його важко якось ззовні змінити, вплинути на нього. От регулятор, уряд, яку міг би виконати тут роль, яку функцію? Бо це, з одного боку, і природна еволюція, так? Хтось досягає певного етапу розвитку, хтось ні. І це нормально, але, може, у вас є тут якісь думки, може, знання та досвід щодо того, як впливати на цей процес. Насправді, от брак довіри – це великий такий недолік існуючої системи у нас в Угорщині. І от мене там в чаті, я бачила, питали про найбільшу таку вразливість або найбільший недолік. Це от брак довіри. Якщо говорити про систему оцінки, то дійсно враховуються ось ці зв'язки, спільна діяльність і взаємодія. Якщо хтось подається, наприклад, разом до участі в якомусь міжнародному проєкті. Це ми завжди підтримаємо. Якщо ці компанії змогли такий міжнародний проєкт виконати, значить їм можна довіряти. Тож ми регулярно проводимо подібні заходи, також спілкуємося з кластерами, розповідаємо їм всі ці нюанси. І щоразу ми підкреслюємо переваги членства в кластері. Розбудова довіри – це такий тривалий процес. І тут йдеться про таку просвітницьку діяльність серед іншого. От коли потенційно учасники кластеру мають чіткі цілі, чітку політику, це сприяє розвитку. От в нас, ви бачите, на 2030 рік ми можемо планувати, тобто, щоб вони бачили, що це стабільне середовище, на нього можна спиратися. Так, дякую. І от під час розробки стратегії, чи було у вас якесь залучення інших стейкхолдерів, чи залучали ви інших стейкхолдерів до розробки стратегії? Так, цей процес тривав 2 роки, і мої колеги впоралися дуже добре з цим завданням. Були і неурядові організації, міністерства, представники різних галузей були залучені. Всіх запрошували висловитися, і от ми намагалися відобразити бачення кожного в цій стратегії. Дуже важливо було все це координувати із національною стратегією, з нашою стратегією досліджень та розвитку, R&D. Кластерна стратегія не має бути над усіма стратегіями. Натомість вона має виконувати таку підтримувальну функцію і підтримувати інші наші національні стратегії, щоб, зрештою, сприяти посиленню співпраці та взаємодії, покращити всі ті інші стратегії так само. Так, дуже дякуємо, Аніто, за питань. Я додаткових в чаті не бачу. Дякую дуже за запрошення. Так, і якраз спливає той час, який ми запланували і відвели на сьогоднішню зустріч. Дуже вам дякуємо. Ми сьогодні почули багато цікавого про ваш підхід, про вашу політику. Бачимо, що в нас є багато спільного. Ми залишатимемося на зв'язку, спілкуватимемося і через Пітера, і через
і в інших форматах будемо взаємодіяти. Дуже будемо раді, якщо ви зможете поділитися стратегією англійською мовою. Так, дякуємо. Колеги, якщо запитань більше немає, тоді пропоную закінчувати цей вебінар. Я розумію, як спекотно зараз в Україні. Я дуже вам вдячний за вашу активність, за залученість до цієї розмови. Дуже вам дякуємо. Тож, ми поділимося з вами в майбутньому інформацію, можливо, на наступному вебінарі зможемо обговорити регіональну політику. Дякуємо.